общественного конкурса, который был объявлен. Возможно ли объяснить, почему именно такое решение, в связи с чем, возможно, есть какие-то причины именно поступить не так, как предполагалось поступить, то есть провести конкурс? Ну вот если можно. Причина только одна, это складная оперативная обстановка. И вы знаете, 25 травня выборы президента Украины, у вас еще выборы мэра, тому проводить сейчас конкурс, если будут какие-то претензии, то можно ці всі рішення переглянути, але я думаю, що претензій не буде. І цей вибір, він буде достойний. Тобто після тяжелої обстановки конкурсу таки не буде общественного? Це буде видно по тих результатах роботи, які будуть забезпечені під час виборчої кампанії і після неї. Чим руководствувалося міністерство, коли визначало іменно цього якісь качества у нього, може, безумовно, засідала кадрова комісія, яка розглядала і прийняла таке рішення.